Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. ЮФС Old Boys посідав 9-ту сходинку, Фавбет Тім 10-ту, зараз Катаранчук помиляється і Небір забиває. Володимир Небір 1-0 на користь Фавбет Тім. Звісно, за високі позиції, навіть за місце у верхній частині табелі про ранги, не в змозі боротися після такої тривалої безвиграшної серії ні Олександра Абдулаєва, це теж голкіпер за амплуа у заявці UFS Old Boys. Немає Леоніда Рибенка, тобто жодного голкіпера. Але поки що Фавбет Тім досить дисципліновано перекриває. Сезони рухається без м'яча. Ось зараз, щоправда, був момент. Коцепут пробивав. Ну, а тим часом Грибанов все ж таки зумів проштовхнути м'яч повз голкіпера. Потроху набирати оберти. Хотілося б щонайменше до позначки у 15 вподобайок дійти в цьому матчі. І при цьому ще потрібно зберігати сили, аби вилітати у контратака. А тим часом Тихомиров в один дотик після розіграшу стандарту. Таранчук, Скуратов, неточний дальній постріл. До речі, про кого варто згадати? Три воротарі у заявці, але жодного немає на полі. Зараз момент, до речі, Бондар Красен. Натомість здобув уже сьому перемогу поспіль. Феноменальна серія для команди Ігоря Криворучка. Там матч пробував Катаранчук. Бачимо і необділений голкіперськими навичками, але який гол!
Напередодні команда Олексія Андрющенка відсвяткувала дебютну перемогу. Після повернення на наш турнір А, Жура вже і другу вікторію поспіль. 8-1. Зараз, до речі, небезпечна контратака від Фавбет. Тім Власенко. Власенко віддає на партнера і 3-4. Справді, не варто поспішати з висновками. Фавбет тім ще побореться. Темп Юнайтед, який перебуває на третій сходинці, теж, в принципі, має далеко не найсильнішого опонента. У заключному поєдинку сезону, в принципі, про UFS ми вже згадали. Але не гріх буде ще раз нагадати. До удару поки справа не доходить, пробуває Мамчур, удар заблоковано. У заключному турі, а зараз Мамчур. Небір. Білик. Простріл, Катаранчук на місці і забиває Мамчур! І Фавбетім все-таки на останніх секундах, схоже, вириває нічию. Так, у курочки гол плюс асист, сьогодні у Мамчура дубль і 4-4. Все, час вичерпано, саме такі цифри фінальні. На табло знову нічия. Вітаю вас, по-перше, з перемогою, ой, спершу з нічиєю, да, але наприкінці майже як перемогу, да, вирвали на останніх цих секундах. Що скажете по грі? Задоволені результатом, матчем загалом? Що скажете? Ну, по перебігу матчу не зовсім задоволені. Ми вперше вийшли вперед, треба було робити 2-0. Там, типу, було три моменти, які треба було забивати. А потім трохи поплили, плюс моя помилка була там на четвертий чи на третій гол. Ну, результат по грі. Гра дуже хороша, без фолів, така максимально дружелюбна, бо для обох команд вона нічого не вирішувала, але... Зіграли добре обидві команди. Джентльменська така зустріч, та ви зазначили, цей матч нічого не вирішував в плані турнірної таблиці. Чи налаштовувались ви, можливо, якісь там тактичні настанови та награти, чи ви просто як для задоволення от стосовно цього щось скажете? Да, у нас вже останні дві гри, це тільки отримати задоволення від футболу, головне, щоб було без травм. Ну, якщо виграємо останню, також будемо задоволені. Ну, від цієї гри отримали задоволення? Ну, як, нас поганяли так нормально. Ну, але в кінці так рахунок ще зрівняли, то звичайно, типу, емоційно це краще, ніж поразка. Стосовно суперника, вони без голкіпера сьогодні були, але у них там третій арбітр за них, так, бігав в сірій формі. Що скажете по супернику? Ні, суперники молодці, дуже класно держать м'яч. Ну, для Урбана вони дуже класно грають п'ятого, тобто не в бронзі, в сілвері так можуть не катати п'ятого, як вони катають. Тобто дуже молодці. Знімаю шляпу. Дякую. Назад цю шляпу одягайте. І дякую вам за цей коментар. І гарного дня. Дякую. До побачення.